5 червня відбулась велика презентація Apple, яка відкрила щорічну конференцію розробників WWDC-23. На заході, що тривав більше як 2 години, анонсували нові Mac, включно з 15-дюймовим MacBook Air, Mac Studio та Mac Pro на M2 Ultra, оновлення iOS 17, iPadOS 17, macOS 14 та WatchOS 10, а також ту саму першу гарнітуру змішаної реальності Vision Pro за $3499, яка надійде в продаж на початку 2024 року. Тож в цьому відео про все це детально поговоримо. Але для початку рекомендую поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на каналі Vector.ua, поїхали! Перш за все хочу розповісти про апаратні новинки, а потім вже поговоримо про програмні оновлення. На WWDC-2023 Apple анонсувала довгоочікувану 15-дюймову версію MacBook Air. Вага моделі 1,3 кг, а товщина 11,5 мм. Як стверджує компанія, пристрій стане найтоншим та найкращим в світі 15-дюймовим ноутбуком. Якщо коротко, то це копія 13-дюймового MacBook Air з чіпом M2, тільки з більшим дисплеєм та з більшим акумулятором. Пристрій забезпечуватиме до 18 годин автономної роботи. Ціна моделі починається від $1299, а продажі стартують наступного тижня. Apple також оновила ціни на моделі, анонсовані на конференції торік. 13-дюймовий MacBook Air з чіпом M2 відтепер коштує від $1099, а базовий MacBook Air на M1 ще досі буде продаватись за ціною від $999. В новому MacBook-ці охолодження буде лише пасивним, а отже він буде дуже тихим. Пристрій ідеально підійде аудиторії, що потребує більшого екрана, але не зацікавлена в додатковій потужності, ну і вартості відповідно, 14 та 16-дюймових моделей Pro. Далі представили стаціонарні комп'ютери Mac, а саме Mac Studio та Mac Pro. Mac Studio тепер з процесорами M2 Max та M2 Ultra і з ціною від $1999. А Mac Pro на M2 Ultra. Знайомий дизайн, терка та ціна від $6999. Такі пристрої підійдуть якимось одиницям, але звучить все дуже по-багатому. Apple описує M2 Ultra як чіп-монстр. Фактично це два чіпа M2 Max, які об'єднані за допомогою технології Ultra Fusion і дають в сумі 24 обчислювальні ядра та 76-ядерний графічний процесор. За твердженням Apple, система впорається із завданнями машинного навчання, для яких у звичайних відеокарт бракує пам'яті. M2 Ultra підтримує до 192 ГБ оперативної, точніше об'єднаної пам'яті, що на 50% більше, ніж M1 Ultra. Він може забезпечити до 800 ГБ за секунду пропускної здатності пам'яті. Включає 32-ядерний нейронний модуль і складається із 134 мільярдів транзисторів. Mac Studio з процесором M2 Max отримає 12 ядер, 38-ядерний графічний процесор та підтримку до 96 ГБ об'єднаної пам'яті з пропускною спроможністю 400 ГБ за секунду. Зовнішній вигляд що Mac Studio, що Mac Pro не змінився. А моделі з чіпом M2 Ultra підтримують підключення до 6 моніторів Pro Display XDR, бездротовий стандарт Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.3. Новий Mac Pro пропонує 6 відкритих слотів PCI Express 4-го покоління для карт розширення і має 8 вбудованих роз'ємів Thunderbolt 4. Як запевняє Apple, топова версія може забезпечувати трикратний приріст продуктивності, порівняно з попередньою версією на базі процесорів Intel. Далі це в нас Vision Pro – довгоочікувана гарнітура змішаної реальності Apple за $3499. Після багатьох років затримок Apple нарешті представила свою гарнітуру доповненої реальності – Apple Vision Pro, яка плавно поєднує реальний і цифровий світ. Vision Pro позиціонують як AR-пристрій, але він зможе перемикатися між доповненою та повністю віртуальною реальністю. Гарнітура не має контролерів, а гортати чи натискати на піктограми програм в операційній системі під назвою Vision OS можна за допомогою очей чи використовувати голосові команди. Пристрій підтримує аксесуари Bluetooth, зокрема Magic Keyboard та Magic Trackpad, і дозволяє підключати Mac. Камери спрямовані вниз, фіксуватимуть рухи ваших рук. Гарнітура має скляну перегородку
передню частину та алюмінієву рамку, що містить 5 датчиків, 12 камер, дисплей 4К для кожного ока та комп'ютер, який, очевидно, охолоджується вентилятором. Пристрій має зовнішню батарею, яка працює до 2 годин, і яку можна під'єднати за допомогою гнучкого плетеного кабелю. Також гарнітуру можна підключати до зовнішнього джерела живлення та використовувати цілий день. Apple обіцяє, що дисплей окулярів буде безпрецедентно чітким і зможе відтворювати відео 4К. Система використовує одразу два чіпа – M2 для обробки всього, що ви робите за допомогою цієї гарнітури, і R1 – чіп, який бере на себе обробку даних та всіх датчиків і сенсорів. Гарнітура відображатиме очі за допомогою системи під назвою EyeSight. Але під час режиму повної віртуальної реальності їх закриватиме спеціальний екран. Є можливість створення цифрової особистості гіперреалістичного аватару шляхом сканування обличчя. Саме такий аватар і буде відтворюватись іншим абонентам, з якими ви можете спілкуватися за допомогою цієї гарнітури. Очікується, що гарнітура з'явиться в продажі лише на початку 2024 року на ринку США, а протягом року пошириться на інші країни. Виглядає поки що все дуже кріпово, і наразі я не уявляю, що повинно спонукати вас до покупки такого гаджета. Що взагалі на ньому робити? Читати документи, дивитись фото, відео, фільми і спілкуватись зі своїми колегами по роботі? Ну, так собі варіант, адже, наприклад, вдвох фільм не подивишся. Краще вже тоді купити або великий телевізор, або проєктор. Чи можливо розмовляти по відеозв'язку з колегами по роботі, обличчя яких будуть розтянуті на всю кімнату? Напишіть, що ви думаєте про цей гаджет. Саме цього всі чекали. А ми поки поговоримо про оновлення операційних систем. Apple оголосила, що iOS 17 сумісна з iPhone XS і новішими моделями. А це означає, що підтримку iPhone 8, iPhone 8 Plus та iPhone 10 буде припинено. Книга контактів отримає функцію плакати, яка дозволить перетворити картки з номерами на яскраві зображення, схожі на ті, які відображаються під час вхідного дзвінка. Картки використовують схожий до екранів блокування дизайн з варіантами шрифту і можливістю додати мемоджі. Нова функція транскрипції голосової пошти дозволить переглядати розшифровку повідомлення, яке залишає абонент, в режимі реального часу. Можна відмовитись від повідомлення одразу, прийняти дзвінок або залишити повідомлення на FaceTime. Голосового асистента відтепер можна викликати трохи спрощеним запитом. Просто Siri замість Hey Siri. У стікери iMessage або будь-де в системі можна додавати будь-які емодзі, обрізану фотографію чи живі знімки. Також можна використовувати різноманітні ефекти. NameDrop – оновлення AirDrop, яке дозволяє надсилати обрані адреси електронної пошти чи номери, просто наблизивши два пристрої один до одного. Це працює як з двома iPhone, так і з iPhone та Apple Watch. Для фотографій та відео це теж передбачено, і якщо файл завеликий, можна вийти за межі діапазону NameDrop, продовжуючи завантаження. iOS 17 також має оновлення клавіатури із вдосконаленим автовиправленням, яке покладається на нову мовну модель. Є вбудований інтелектуальний набір тексту та автовиправлення на рівні речень для виправлення більшості кількості граматичних помилок. Нова програма під назвою «Журнал» дозволяє відзначити пам'ятні моменти. Можна використовувати фото, музику чи навіть дії, а також запланувати нагадування, щоб щось записати. Режим «Стендбай» – це новий режим заряджання, який перетворює екран на дисплей стану з датою та часом. Циферблат теж можна змінювати. Він може відображати інформацію з Live Activities чи віджити, які автоматично вмикаються, коли ваш телефон знаходиться в альбомному режимі під час заряджання. Віджити на iPad стануть інтерактивними і тим самим усунуть необхідність відкривати програму для перегляду додаткової інформації. Користувачі зможуть відмічати нагадування, керувати пристроями розумного дому та навіть відтворювати, пропускати та призупиняти музику. Екран блокування на iPad відтепер можна кастомізувати так само, як на iPhone. Прокачали Stage Manager. Крім того, Apple підвищує продуктивність iPad, полегшуючи роботу з PDF-файлами в програмі Notes. Відтепер взаємодіяти з PDF-файлами значно легше. Можна зробити анотації та ескізи безпосередньо
безпосередньо в файлі. Також доступна функція спільної роботи. Текст в PDF-файлах ідентифікуватимуть нові моделі машинного навчання. Можна буде заповнювати поля та ставити підписи безпосередньо в застосунку. В новій macOS, яка тепер називається Sonoma, найбільша зміна – це, знову ж таки, віджити, які відтепер можна зі шторки з правої частини дисплея витягнути на робочий стіл та зафіксувати, щоб ще більше його захаращувати. Для Mac реалізовано новий ігровий режим Game Mode. Він забезпечує пріоритетний доступ до ресурсів системи під час запуску ігор. Ще зменшили затримки при передачі звуку на AirPods і вдвічі збільшили частоту дискретизації Bluetooth під час використання контролерів Xbox та PlayStation з Mac. І ще Хідео Кодзіма анонсував вихід Death Stranding на macOS. Функція Presenter Overlay для відеоконференцій дозволяє показувати екран позаду користувача, доки його обличчя залишається в кадрі, а також ефекти доповненої реальності. Ці ефекти можуть працювати, коли камера розпізнає певні жести. Веб-застосунки тепер можуть працювати як звичайні програми macOS. Для них реалізована підтримка повідомлень та можливість закріплювати їх в док. Для Safari з'явилась підтримка профілів, а приватні вікна перегляду блокуються, коли користувач не використовує їх. Apple також прагне спростити обмін ключами доступу та паролями через iCloud Keychain. У WatchOS 10 до користувачів Apple Watch повернулись віджити. І це головне, що треба знати про WatchOS 10. Поворот цифрової кнопки викликає набір віджитів та дозволяє прокручувати їх. Це новий механізм взаємодії з годинником, який може змінювати досвід користувача. Звичайно, додали нові циферблати. Як же всі раніше жили без Снупі? Тепер підведу суб'єктивні підсумки. Оновлення операційних систем просто мінорні. Щодо нового заліза питань взагалі немає. MacBook Air на 15 дюймів будуть розлітатись як гарячі пиріжки, тому що такого формату давно не вистачало. Все інше для якихось професіональних професіоналів зі скаженими бюджетами, тому це точно не для звичайних користувачів. Але от до Vision Pro питань найбільше. Зараз на кожному кутку кричать, які це інновації, але на мій погляд, це інновації заради інновацій. Знову ж таки, не бачу, які задачі буде вирішувати цей девайс. Напевно, потрібно дочекатись офіційного релізу, щоб зрозуміти, для кого взагалі ця штука. А що ви думаєте про презентацію Apple? Дайте знати в коментарях під цим відео. А я з вами не прощаюсь, сподіваюсь, побачимось в одному з наступних відео, тож підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!